3D-модель містечка, що демонструє колообіг води в природі, фотовиставка, зона експериментів та багато іншого. Все це можна побачити у Запорізькому музеї води. Його заснувала компанія, що займається очисткою та створенням здорової питної води, та Запорізький національний університет. В цьому приміщенні ми вже зібрали декілька десятків експонатів, котрі розкривають властивості та значення води для людини, зокрема, і планети в цілому. Наша мета – у розважальній формі донести до відвідувачів, починаючи з дітлахів, важливі знання про правильне екологічне використання водних ресурсів. Також у музеї є панелі, що наповнені водою та мають вбудований компресор, котрий створює бульбашки. Насправді, пристрій виконує функцію очистки повітря від вірусів, однак відвідувачі сприймають його як своєрідний релакс. Тут вбудовано генератор озону. Озон, як ви знаєте, найпотужніший природний окислювач та обеззаражувач. Тобто завдяки повітрю, котре виходить, приміщення завжди чисте від вірусів та свіже. Також у музеї працює міні-лабораторія. Тут простою мовою про складне на конкретних прикладах вам розкажуть про всі властивості води. Наприклад, принцип поверхового натяжіння. Або ж ви побачите, як функціонує фонтан Герона. Спеціальний пристрій покаже, що міститься у воді з-під крану. Сьогодні музей функціонує у тестовому режимі. Відвідати його можна за попереднім записом. Однак найближчим часом планується урочисте відкриття.